собі цей планувала, що я у понеділок іду до лікаря перевіряти, чи все добре. Я вже, до речі, напудилася, типу, що можливо я щось хвора. Коротше, цей, я така. А я ще така думаю, блін, я ж і не записалася ще до лікаря, я зараз в понеділок поїду в місто. А вона мені скаже, ні, я сьогодні вас не можу прийняти. І от, я така, вже мені треба нікуди їхати, я класна, я блатна. А який в тебе зріст? У мене 1.64 м. Ля, ти теж, що? Ля, ти теж. Привіт, як справи? Добре, в тебе як? Джулієта! Соки, ну що ти? Мене звати Свята, я з Закарпаття. Ти звідки? Кабан, привіт, кабан. На Пасху тебе заріжу. З Волині, Волинь, привіт. Привіт, Волині, з Закарпаття. Я не мати, привіт. Андрій, привіт. Всім привіт. Як ваші справи? Чим ви займаєтесь? Чим не займаєтесь? Юрій, привіт. Всім привіт. Дякую вам за вподобайки. Ще б було дуже рада, якщо б ви писали. Я займаюся по життю перукарством. Ти чим займаєшся? Коля, привіт. Бородатий Коля. А що Світа хоче завагітніти за 16? Та Світі вже пізно вагітні за 16. Світі тільки 20. Вже 20. Я завжди боялась завагітніти за 16, хоч нічого немає з хлопцями. Від Святого Духа! Привіт, Коля, привіт. Ти звідки? Кабанчик, ну кабанчик, это очень смачно. Якщо, ні, знаєте, кабанів і так далі треба різати перед осінню, коли вони там себе купляються. Бо вони коли цей, коли мають пілівії робити, то цей, кабани роблять ці феромони свої, віддають перед тим всім, щоб причинити до себе самку. І вони такі гоняючі, що піздец. Ну я не знаю, я не нюхала, мені просто розповідали. А я дуже повірила, то от бачите, як емоційно це переживаю. Ру-ру-ру. Урум-бум-бум. Львів, привіт, Львово. По-різному, зараз рейс хожу, їжу. Ким перевізчиком працюєте? Чи на кубіні? Привіт! До речі. Ру-ру-ру. Звідки такі знання? Та розповідали мені, я ж вам кажу. Просто розповідали мені, бо ходили з друзів у поход десь. Ну, типу, там на дачу їздили в гори, то жили десь у палатках, то виняв. Рома, дякую. Не смішно, така я для чого тут. Щоб трошки вас розвеселити. Вже, мабуть, 100% прибуток покрепки. Нічого собі, класно. Класно. Треба... Джулієта! Ні, в спільні ефіри я не виходжу, все. Думаю, що закинути. Давай. Ти спиш? Ні, сипиш. Що? Мені 20, я не одружена. Тарас, дякую. Тобі скільки років, Роман? Іди спать. Хуй, Оша, що ти розкомандувалася? Не хоч
колдувати, а ти не хочеш насипати. Не хочеш насипати зілля, щоб я поколдувала. Ти знаєш, після цього в тебе примножуються гроші. Так, насипать, давай, жінка, чекай. Добав, не виходжу з-підні ефіри. Що не зрозуміло, о, пані та панове. Не виходжу, не виходжу. В зоні уваги тільки я. Що ви робите? Боже, у вас 32, а ви так мало, хто пише. Що? Що таке? Я вам цікава чи не цікава? Я не можу зрозуміти, тому що ви не пишете, і мені кажеться, що я вам не цікава. Але ж ви сидите, значить я вам цікава. Чи ви просто заснули? Я не можу зрозуміти. Цікава? Цікава. Ну, звісно, я ж твоя жінка. Якоби. Чи, можливо, вже колишня, навіть не знаю, звідки. Я от казала тобі, що даю на розлучення, але треба подумати. Ти мене тоді задобрив кавою. Та не розказуй, та! Сокіл, ти мене любиш? Яке дурне, господи. У тебе були переводи в поліцію? Особисто мене, на мене ніколи не писали заяву. І я ніколи не писала на кого, ні на кого заяву, так що ні. Зараз помру. Ай, не помирай. Мені ж треба на когось колдувати. А, ні, в поліції не було, нічого не було. Я нічого спільного з поліцією не було. Вообще, вообще просто, вообще. Слава Богу. Тячівський район біля міста Тячів. Ні, не зроблю! Тому що ти хочеш заскрінити. І відділено таке... Тут теж трясно зробити. Ну, я ще не поняла. Я видела новость по какому-то типу. Далі штраф 17к. Он парк раз... А, пару раз, можливо. Показав своего дружка в чате Привет 24. Та самая трешовая история там была. Не можна таке розповідати. Ні, у мене, якщо чесно, не було такого прям життя, щоб, знаєте, вау, вау. Але якщо вже є якісь історії, то це такі історії, за які мені стидно, то я не хочу розповідати. Добрий рано, добрий рано, ваш хату. А ти позитивно давно, давно тік? Да, давно. Ну, саме ефір веду десь із того року весною. Ну, типу рік назад. Почала вести. А так? Чи хтось я вже дуже давно. Завтра будеш? Не знаю. Я ще не знаю. Посидь, нічого я не знаю. Що ви мені таке питаєте? Буде видно. Будемо бачити. До речі, можливо, будете щедрі і тут номер карти. На кавулю гарні дівчині. Якщо маєте можливість. Є. Лише хіханька та хаханька вам в голові. Так мій дідо казав, не буде прощаний. Батле, теж заходиш? Майже одразу було. Ось тут. Хіханьки вам в голові, хіханьки. Йо, смішно вам дуже. Дуже вам смішно. Я вижу. Ми дідуся все сердив, коли ми сміяли. Я не знаю чого. Підалку вести стрім можливо? Та я думаю, що так. Вони ж. Типу, знаєте, такі тік-ток знайомі, типу, хто заходить до мене в ефір. Боже, ну знаєте,
поки я ще не була навчена до того всього, якось люди заходять до тебе в ефір. Такі класні, такі нормальні, типу, знаєте, по... ну, бо ти читаєш своєю інтонацією їхні повідомлення, типу, ти сприймаєш якось ту всю шутку, там, туди-сюди, Андрюха, привіт. І цей, і десь колись, типу, ну, ти собі представляєш один цей портрет психологічний, і десь тобі викидує їхній ефір, і вони просто бухі, їм там по 30 років, вони сидять у батьків на шиї, п'є за батьківський рахунок, типа ніде не працює. У мене один раз був такий, господі, то просто піздець. Такий каже, а що я буду працювати? Так думаю, блядь, тебе чувак нічого не смішає, тобі 30 років ти сидиш у батьків на шиї, просто п'єш за їхній рахунок, і ти кажеш, а що я буду працювати? Типу, ну я йому не гризла, я його навчила життя. А це було так противно звучало, а ти начебто з ним так, знаєте, представляєш його зовсім іншою людиною, то й... А у вас є якісь... А у вас там є якісь курорти чи база відпочинку? Угу. У нас є... Ой, у нас Вилятино, Косино... Ні, чекайте. Косино, чи як воно кажеться. Ну, коротше, теж, типу, що там є басейн і так далі. Велятин, класно, Солотвино, це ці соляні всякі бані і так далі. Ще багато чого є, але Велятино, це я казала, термальні води, да, Шаян, там Шаян повний тими базами відпочинку і так далі. Ні, та він же не за це, він же не за мобілізацію, він просто казав, що він, типу, манав працювати. Ми сексі. І де він? Хуй його знаю. Я вже його давно не бачила. Зараз можу контрольно встретити офіціально. Та при чому тут офіціально? Типу, він просто сам. Типу. Ну, я не пам'ятаю просто повністю цю розмову, бо це було того року. І цей... Я не пам'ятаю повноцінно, що він сам розповідав. Ну, я пам'ятаю, що, ну, типу, я запам'ятала це так, що він, типу, не хоче працювати, бо працюють його батьки. Що він взагалі не стосуючись мобілізації. А я так знаю, що на різні теми це опиті від батьків. Я не знаю, я дуже розговорчива людина, але в мене ні мама, ні тато не такі. У мене мама зовсім не любить, щоб з нею розмовляли довго. Вона дратується, вона навіть йде десь на роботу та каже, боже, це стільки говорить, я просто не можу з нею сидіти, каже, і працювати, каже, так вона мені на нерви діє. А батько, ну, не знаю. А я просто люблю. Я можу легко підтримати будь-яку тему, але дивлячись теж, де я і з ким я. Бо я хочу. Ти в TikTok, в сенсі ти в TikTok. Відео не зарабатують по стакам в місяць. Ну, так, я його знаю. Я зрозумію, потім десь розкажу, що дівчина зводить на каву, то маму треба прошу просити. Не знаю, де треба, кого просити треба. Але... Можливо, він не ходить на каву? Бо немає з ким, але дякую.